Медика посадовця у Тернополі викрили в отриманні хабара в $1000. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Під час отримання неправомірної вигоди посадовця взяли на гарячому оперативники управління захисту економіки в Тернопільській області спільно з працівниками прокуратури. Як встановили оперативники, до чоловіка із проханням допомогти влаштуватися на посаду лікаря до одного із медзакладів обласного центру звернулася тернополянка. Медик пообіцяв допомогти, але не безкоштовно. За свої послуги вимагав $1000. Співробітники управління захисту економіки задокументували процес отримання неправомірної вигоди медиком та вилучили у нього грошові кошти. За даним фактом, слідчим управлінням розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 значком 2 «Зловживання впливу». На даний час особу підозрену затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, а також повідомлено про підозру у вищезазначеному кримінальному правопорушенні. Санкція статті за вказаний злочин передбачає позбавлення волі у вигляді від 3 до 8 років позбавлення волі, а також конфіскацію майна та спеціальну конфіскацію. Наразі вирішується питання про повідомлення правопорушнику про підозру та обрання запобіжного заходу.